Вітаю вас у новорічні свята. Ми продовжуємо наші програми, знайомимо вас з цікавими людьми, обговорюємо цікаві теми і робимо ці програми такі на відпочинок, на таку святковий тиждень. Засновниця студії гнучкості та пластики Вицоцький Лаб, інструктор з пілатесу Музиря Ірина. Вірно? Да. Все я правильно називаю? Да, добрий вечір. Ну, зараз стільки багато назв різних, можна десь і помилитися. І Олександра Шапіра, інструктор з хатха-йоги, тренер функціонального тренінгу. Так. Так, теж все вірно. Добре. Поговоримо сьогодні про те, як бути красивою. Здебільшого, більшість ваших клієнтів – це чарівні жінки. Ми про них перш за все, потім про чоловіки, але все ж таки за традицією моїх програм з теорії почнемо. У нас наша ведуча Наталя Болдінська займається теж йогою. Але перед записом ви так просто зустрілися у студії, вийшло так, що Олександра ваша йога і йога Наталі – це зовсім дві різних йоги. Розкажіть, чим же вони відрізняються і чим займаєтесь ви? Ну, почнемо з того, що йога в наше время – це дуже модно. И люди разные, по-разному абсолютно трактуют значение йоги и для чего она предназначена. Для многих это прекрасный очередной вид фитнеса, для других это прекрасный способ похудеть или снять стресс, или наоборот разрешить какие-то более серьезные жизненные вопросы. Но в общем значении йога – это объединение духовных, физических, психических практик. Моя личная практика – это набор физических упражнений, то есть асан. И на своей практике я использую основы хатха-йоги и айнгар-йоги. Что такое хатха-йога? Хатха-йога в общем значении – это психофизическая практика. На ней очень важно восприятие практикующего, осознание всего происходящего вокруг и корректное расположение тела. Айенгар-йога – это часть хатха-йоги, но в айенгар-йоге используется очень много оборудования. Разные кирпичики, палочки, жгутики, веревочки, ленточки для того, чтобы отстроить идеальное расположение тела и достичь лучшего физического самочувствия. Хтось бачив ще в радянських мультиках, там, ну, погоді, такого йога, який сідає на скло, сідає на цвяхи, ходить по вогню. Це був такий класичний йог, якого сприймали до того, як йога розповсюджилась по Україні. Чому таке стереотипне сприйняття і що то за йоги? Такі теж існують? А ну, думаю, вони по-любому существують. Да, но для человека, который пришел с проблемной спиной, не может разогнуться, ему в него все болит, и в него стресс страшный, и он приходит и говорит: "Я хочу сесть в шпагат и не хочу иметь никакой боли в спине". Ты подстраиваешься под то, что есть, и начинаешь с самого простого. Начинаешь учить человека, как дышать корректно, как концентрировать свое внимание. О гвоздях даже речи нет. Начинаем с самого простого, как сидеть ровно, как стоять ровно, как воспринимать мир вокруг. И потом постепенно ребята получают корректные знания, умения и навыки. И имея все это, мы можем идти еще глубже, влиять на жизненный процесс ребят. Скажите, будь ласка, вот, как люди приходят до вас, найбільша проблема у людей, може вони соромляться, може вони всі там зі школи неправильно сидять. От такі, та проблема, яку ви більш за все виправляєте на своїх заняттях. Це грижі, зажаті в позвоночнике, проблемні коліни. Це все через офісну роботу? Да ні, дуже багато спортсменів по тенісу, з тренажерного залу. Ребята з тренажерного залу страдають тим, що вони слишком зажаті, да, і не можуть ні розогнутися, ні согнутися. І офісні працівники – це застой лімфи. Це коли метаболізм весь дуже низький, тіло все дряблое, весь вялий, понікший. І любая фізична нагрузка може положительно повлияти на це. От мені цікаво, як. Ну от людина сідає на шпагат. Який з того, ну, наприклад, для її мозку або для її системи того, що вона там їсть, переварює цю їжу. Ці речі пов'язані між собою? Очень много, хорошо сказав про шпагат. Очень много ребят приходять на йогу і говорять: "Я хочу сесть в шпагат".
У меня первый вопрос к ним: а зачем? Угу. А зачем? Может быть, все-таки лучше общее хорошее самочувствие, чем шпагат. Но все же, по итогу, в принципе, сводится к хорошему шпагату, продольному, поперечному, хорошему прогибу в спине. Войдя в определенное положение тела, допустим, тот же шпагат или какая-то определенная асана в йоге, человек должен не концентрироваться на «вот, я чувствую, мне надо потянуть ногу, я тяну шпагат». Нет. А сконцентрироваться на общем внутреннем ощущении. Его восприятие, касание воздуха к его телу, ощущение яркого жара внутри и дыхание. Что он чувствует, какие эмоции он испытывает, и какие эмоции он будет испытывать завтра, послезавтра на практике. Ведь все будет меняться. Каждое мгновение с каждым днем практики, оно будет другим. И его нужно именно сейчас прожить и сохранить. Вот что. Ірина, тепер питання до вас. Ось такі студії, яку ви відкрили, яку відкриває дуже багато ваших колег, конкурентів, називайте їх по-різному. Чому вони популярні у нас час для жінок? Сейчас это начинается у нас инстаграма-мания, в которой действительно звезды, очень многие за здоровый образ жизни, очень многие звезды наши голливудские, российские, украинские, да, пропагандируют правильное как и питание, так и правильный образ жизни, и очень много пошли фотографии в Инстаграм в шпагатах и там каких-то особенных позах. С разным оборудованием. С разным оборудованием, да. Вот сейчас по поводу как пилатес очень... Что это такое, если коротко? Это схоже с йогой упражнения, в принципе, которые направлены на баланс, на также на гибкость, на силу, на выносливость. Но пилатес, который в нашей студии преподается, он особенный тем, что он на большом оборудовании. То есть это оборудование под названием Кадиллак, необычное такое название. Многие называют постель. Что это за постель? Нет, или занятие на кровати. Да, нам, пожалуйста, запишите занятие на кровати. Вот. Представляет собой такую кушетку со стойками, на которые прикрепляются петли, различные аксессуары, даже наручники пушистые. Да, и на них делается очень много интересных упражнений. И, естественно, люди хотят это запечатлить, оставить их у себя в Инстаграм, в Фейсбуке. Яка ціль таких занять для вас? Не для людей, не для фото, а для здоров'я, для тіла. Яка ціль? Опять же, в основном обращаются люди, чтобы облегчить себе в дальнейшем, да, жизнь. Я имею в виду, что какие-то защемления, опять же, вот как Саша говорила, какие-то боли в пояснице, в шейном отделе, конечно же, это прежде всего это облегчить себе в дальнейшем свою работу тела. Да, работу тела. Кто ваш клиент? Кто приходит до вас? Чи є якийсь середньостатистичний образ? Я маю на увазі вік, стать, формат життя, чи кожен різний? В основном это действительно люди, которые ведут сидячий образ жизни. Это женщины. Но сейчас начали популярностью, да, большой начали пользоваться это мужчины все-таки. Замечу, да, почему? Потому что это работает. Да. Йога, растяжка, пилатес. Это работает. Они чувствуют легкость. Працює для чого? Або работает для чого? Чувствуешь себя с абсолютно другим человеком. Ты выходишь и чувствуешь себя, боже мой, как же здорово жить. И ничего не произошло. Додатково до ваших занять вдома. Якийсь здоровий образ життя потрібно продовжувати вести? Я маю на увазі, ну, зараз дуже багато, на студії було дуже багато гостей з різних тем формату здорового життя, і вегани, і вегетаріанці, тобто вони ще там відрізняються одне від одного. То я людина, яка їсть м'ясо, я можу не знати цього. Є люди, які повністю відказуються від алкоголю, від тютюну.
Що ви радите людям, які пішли додому з вашого заняття? Ну, в частності, моїх практик. Практик по йоге, мої всі ребята, ну, почти всі, вони всі становятся вегетаріанцями, а потім веганами, тому що і всі йдуть к сыроедению. Так как ти розумієш, що все сводиться к чистоте. Чистоте тела извне, изнутри, чистоте того, что мы кладем себе в рот, что попадает в тело, и таково будет тело, что мы кладем в него в рот. Очень важно, чтобы была чистота как во время практики, так и в голове, в мыслях, в дыхании. У нас, если, допустим, ребята приходят с заложенными носами, нужно прочистить нос. Для этого используются определенные практики. Сосудосужающие капли используются в определенных ситуациях. Иногда пранаяма, конечно, не выполняется. Но все ребята уходят от животного белка, то бишь становятся вегетарианцами и веганами, так как намного легче становится работать. Связки становятся очень эластичными и мягкими. И мышцы не такие забитые и закисленные. Они даже после тренажерного зала. Тело намного легче очиститься. Скільки ви займаєтесь цим? Веганством? І веганством, що було раніше, давайте так, веганство чи йога? Раніше була большим м'ясоєдом. З йоги все починалося? Ні, все починалося з... О, в дитинстві займалася плаванням, я плавала около 12 років. Да, я стала девчонкой, высокой, с широкими плечами, но с кривой спиной, как это ни странно звучит. Не вытянуло меня плавание, и родители максимально меня прививали к йоге, к растяжке, к любому направлению, где есть вытяжение спины. Ну, наверное, это как-то у меня отложилось в сознании, подсознании еще с детства. И я поневоле к этому пришла. Пришла к йоге. И к тренажерному залу. И благодаря йоге и тренажерному залу я вытянула свою спину. Я пронесла это через себя. И... Це скільки було років тоді вам отримали? Моя спина исправилась с периода вот, с 20 лет до 25 лет. Вот этот процесс просто изменения. Багато хто скаже, там вже після 18 вже так, як є, так є. Це можна, можна конечно, змінити, так? Конечно. Тут просто нас зараз люди дивляться, новорічні свята, у кожного, знаєте, жінка наготувала 31-го і потім весь тиждень салати, олів'є і все інше. Що ж у вас на столі новорічному, після новорічному, на різдвяному? У нас дуже багато варіантів зелених салатів. І в будь-якому випадку за столом буде знаходитися чоловік класичний, який буде їсти м'ясо. Але він буде сочетати зелений салат з м'ясом, зелений салат з рибою, зелений салат з каким-то там морепродуктом. Ну, для мене, до речі, так особисто салат і м'ясо це ідеально таке споріднення. Це не буде сочетання також і кашка, і пюрешка, не м'ясний салат з м'ясом і тортик батон. Ні, все дуже роздільно і все сочетання. Що стосовно, хочу вас дізнатися, от ви живете здоровим образом життя, м'ясо ні, постійні фізичні навантаження, постійні тренування. Що стосовно хвороб? Особливо зараз у зимовий період, все телебачення, лише алкогольні напої і лише лікарські засоби. Як часто ви хворієте? Коли я перейшла на веганство і частично практикую сыроедение, болезнь почала менше, тому що в організм попадає намного менше агресора, который бы тело начинало выводить. И если какое-то недомогание я чувствую, я и моя дочка, мы начинаем голодать. Мы переходим на голодание по Марве Оганян. Это питье фрешей, без жмыха. И питье зеленых чаев, травяных. Прошу прощения, не зеленых и черных, они закисляют. А именно травяных чаев с лимоном, с медом. И все. И также очистительные практики, как в йоге называются шаткармы. То есть очищение носовых пазух, очищение кишечника в виде клизм. И без каких-либо медикаментов все проходит. И это работает. Ну, я колись чув, що пан Комаровський, такий дуже відомий лікар, він каже про те, що ну, нас в дитинстві нашому і вашому, мені здається, теж, особливо, коли ти потрапляєш до бабусі, коли хворієш, що вона намагається з тобою зробити, коли ти хворієш? Накормити, напоїти. Да, обов'язково суп якийсь, обов'язково, щоб дитина поїла. А насправді
Чеський лікар каже про те, що ця їжа, вона є не тільки їжею для тебе, а ще й для тих бактерій. Угу. Тобто, якщо дитина не просить хочеться. І не прибігає на колінах і не каже, покорміть мене, будь ласка, а навпаки, не так можна. І є, що під так час є. Будь-якої хвороби людський організм, він, ну, відмовляється від їжі. Ну, ми не про хвороби, навпаки, про гарні новини. Тут є цікава штука, що ми почали нашу програму з теми Інстаграму. Це дуже така зараз модна річ. Кожен має такий Інстаграм, кожен в ньому відображає якийсь певний стиль свого життя. У нас навіть є жарти, що коли наше керівництво країни думає, а як же живуть наші люди? Вони відкривають Інстаграм, бачать відпочинок, тренування, дорогі салати, все супер, нічого, в них все класно. Тобто, якщо подивитися на Інстаграм, у всіх все добре. У вас є теж Інстаграм вашої студії, і там є досить одна така відома легендарна фотокартка. Розкажіть про неї, хто на ній зображений, і скільки вона зібрала лайків навіть на такому криворізькому маленькому середовищі. Это фотография нашей клиентки, ей 82 года на тот момент было, да, и она в шпагате, и люди, которые приходят, говорят, что вот мы деревянные, и с нами уже ничего невозможно уже сделать, это мы показываем, да, эту фотографию, вот посмотрите, пожалуйста, и действительно действует. Ну, 82 года. Да. Нужно заметить, да, это моя бабушка. Это ваша работа, моя бабушка. Сколько особисто ваша бабушка? Да, Мороз Раиса Григорьевна, но она большую часть своей жизни она была гимнасткой, она была из лучших, но сейчас ей 82. Она большую часть жизни не придерживалась корректного питания. Да, есть проблемы со здоровьем, но несмотря, ну, она робит те сами несмотря на все борщи, это, как у бабушки, консервацию, ну, корочка и цей. Ну, внучек, конечно, все-таки есть. Она отказалась от многого, и она не отрицает, что да, это работает, мне легче, но к этому нужно прийти постепенно. Не быстро, особенно в таком возрасте. Но и она это почувствовала. И, как мы видим, бабуля показывает прекрасные результаты на тренировках и по йоге, и по растяжке. И она вписывается в группу, в которой присутствуют девчонки 18 лет, 30 лет, 40 лет, и бабулечка, и все ее воспринимают на как ровню. Я не могу не запитати, все ж таки буде така серйозна тема наприкінці нашого інтерв'ю з вами. Іноді ти спілкуєшся з людьми, які, наприклад, мають досить давно зайву вагу. Угу. Про це розуміють. Просто є деякі не розуміють, а які розуміють. Розуміють про те, що мають зайву вагу. В принципі, подумують про те, щоб якось позбутися цієї для себе проблеми, тому що вони бачать, що це для них проблема. Але коли стосується піти, взяти, зробити, якась така пострадянська сором'язливість в людях з'являється, а що про мене скажуть, а що буде, а як на мене подивляться. Ну, дуже багато людей самі до себе сором'язливо відносяться. Я хочу, щоб ви зараз дали декілька порад таким людям, які зараз нас дивляться. Незалежно від того, зараз секцій, схожих на вашу і не схожих на вашу, мільйон у Кривому Розі, займатися можна чим завгодно. От як наштовхнути? Ви зараз будете говорити не родичам цих людей, а саме цим людям. Що їм потрібно зробити? У меня есть личный пример. Моя бабушка. Сразу она не бежала в зал и не говорила, я хочу пойти сесть там шпагаты. Нет, она первое, что сказала, когда я предложила. О, нет, там будут чужие люди. Да куда? Я такая старенькая. Да посмотри на меня, я вся больная. Я говорю, бабуль, закрой на все глаза, закройте на все глаза. И просто придите и расстелите коврик. Молча, без лишних мыслей. Просто придите и расстелите коврик. Все. Все остальное возьмут на себя тренера. Я, Ира, другие тренера нашей студии. Это самое тяжелое – прийти и расстелить коврик. Нічим більше не думайте, все остальное зроблять за вас. Ну, ті, хто там в цій компанії, вони ж такі самі, як та людина, яка розстіляє коврик, тому що місяць
2 місяці, да, тиждень, вчора, вони теж розстріляли цей коврик. У нас починається соревновательний такий процес, коли хтось вже починає сидіти ніже в шпагаті, і хтось вже дивиться, ага, я вже хожу точно так же, такого, да, кількість днів, стільки занять, а у мене там не стільки, от я просаджуюсь. Прогрес намного менше. Прогрес медленніше, треба більше усилі. Ну, ми для того, щоб показати вам цей прогрес, я сьогодні спеціально, я спросив Олександра, чи можливо, Олександра каже, що це можливо всюди зробити. Чи можете продемонструвати? Чому можна навчитися у вашій студії? Будь ласка, якщо це вийде. Вийде? Это не сразу. К этому нужно прийти постепенно, но каждый в моей студии к этому придет, и некоторые уже умеют взять просто свои ногу для начала и просто прижать к себе и полюбить. После того, как вы ее полюбите, свою ногу, нужно ее приподнять. І увести за голову. Ось так, бачите, друзі, якщо серйозно, то це дуже досить серйозно займатися спортом. А якщо так пожартувати в новорічні свята, досить зручно їздити у такій позі в наших криворізьких маленьких маршрутках. Я бажаю вам гарного нового року, гарних різдвяних свят, гарного нового року всього 19-го, гарних клієнтів. Ну і, звісно ж, займайтеся спортом, живіть здорово і залишайтеся з нашим телеканалом. Будьте здорові, до побачення. До побачення. Thank you.